Важке рішення. Цього тижня президент Петро Порошенко вирішив продовжити перемир'я на Донбасі ще на 72 години. Перемир'я, яке було оголошено українською стороною і виявилося фактично одностороннім припиненням вогню, адже бойовики продовжили обстріли і блокпостів, і підприємств, і мирних жителів. Кількість жертв за різними джерелами різна, але це точно більше 20 людей. Обстріли бойовиків тривали попри запевнення лідерів сепаратистів. Запевнень даних на консультаціях, які тривали цього тижня в Донецьку. Консультаціях досить дивних, адже окрім трьох офіційних сторін – України, Росії та БОСЄ – в них брала участь низка людей, які невідомо кого представляли. І саме ці люди диктували умови. Розбиратися, розібратися намагався Володимир Соколов. Поганий мир чи затяжна війна? Після оголошення Порошенком мирного плану виникло чимало запитань. З ким і про що домовлятися? І хто буде це робити? Оскільки ніде в світі офіційна влада з терористами переговорів не веде. Несподівану відповідь отримали цього тижня. У Донецьку почалися консультації з представниками так званих ДНР і ЛНР у форматі тристоронньої контактної групи ОБСЄ Росія-Україна. Росію представляє посол Михайло Зурабов. Україну – другий президент Леонід Кучма, який отримав повноваження від Порошенка, якого на Донбасі сприймають люди. А от кого представляють інші переговірники – Нестор Шуфрич і Віктор Медведчук – було незрозуміло. Поява у Донецьку кума Путіна стала найбільшою несподіванкою. Якщо у нього є прямий зв'язок, там, і він може напряму говорити і з Ахметовим, і з Порошенком, і з Турчиновим, саме так є. Я про це точно знаю. І з Володимиром Володимировичем Путіним, значить він, якщо хтось, хоч хтось може знайти тут якесь поле для компромісу, звести їх, то це лише Медведчук. Теж повторює і Шуфрич, та називає себе з Медведчуком посередниками в перемовинах. Нестор Іванович наполягає, що мандат на посередницьку місію Медведчук отримав від президента України. Те саме заявив у Донецьку і російський посол. Віктор Володимирович. Медведчук и Нестор Иванович Шуфрич, которые в течение всего последнего периода по поручению президента Украины и в координации с российской стороной осуществляли посредническую миссию. У РНБО це заперечили, але несподівано про Медведчука згадала сама Ангела Меркель. Німецький канцлер запропонувала зробити лідера українського вибору офіційним посередником на переговорах. І навряд чи Меркель знала, хто із містер Медведчук. Хто їй підказав це прізвище, здогадатись неважко. Важко знайти переговорників, які хоч на щось впливають. По інший бік круглого столу – представники так званих ДНР та ЛНР. Серед них несподівано навіть для Нестора Шуфрича з'явився оголошений українською владою у розшук Олег Царьов. А можна питання? Хто серед сепаратистів головний, стає зрозумілим одразу. Говорить від їхнього імені лише так званий прем'єр-міністр самопроголошеної ДНР Бородай. Казус у тому, що він громадянин Росії і працював політтехнологом Кремля. Після кількагодинних консультацій Бородай погоджується підтримати пропозицію Порошенка і припинити вогонь. Якщо один із найголовніших прекратить воєнні дії, словно говоря, за всіх сторон, ми в ответ на прекращение огня со стороны Киева обязуемся прекратить огонь со своей стороны. Але вже за кілька годин стало очевидним, що припинення вогню з боку терористів – лише слова. А Борода і компанія не контролюють всіх бойовиків. Гіркін одразу заявив, що не збирається підтримувати перемир'я. І висунув неадекватні умови. А Губарєв категорично виступив проти будь-яких переговорів із Києвом. Ті, хто участвує в них, мені здається, це, ну, люди сприймають це навіть в некотором роді як предательство. Поїздка в Донець для київських переговірників могла закінчитися і плачевно. По завершенню консультації прибічники ДНР перекрили рух їхнім автомобілям, стукали по колесах і намагались розбити лобове скло. Одна з причин такої поведінки – реакція на дивне під час консультацій у Донецьку рішення суду в Києві. Слава Богу, що ми практично завершили там переговори.
Виходимо, нам кажуть, Шевченківський суд прийняв рішення посадити всіх в тюрму тих, хто сидів напроти нас на столі приговору. Ну скажіть, будь ласка, ну є КЕБ у нас на Гелої чи немає? Важко збагнути, і що в головах у сепаратистів. Вже під час другого раунду консультацій тристоронньої групи у Донецьку їхній лідер Бородай фактично відкинув всі мирні пропозиції Києва та Європи. Категорично відмовився повертати Україні три пропускних пункти на кордоні з Росією, які контролюють бойовики, і висунув неприйнятні вимоги. Ми к цим переговорам приступимо тоді, коли формування правого сектора, я маю всі спецбатальйони, да? Дніпро, Донбас, Айдар, а також всі формування Національної гвардії були б виведені за територію Донецької і Луганської народних республік. Виникла абсолютно патова ситуація. Відповіді, як діяти далі і з ким домовлятися, вже не знає і Ренат Ахметов, який, схоже, втратив вплив на Донбас і вимушено перебуває у Києві. Нужно садиться за стол переговорів і договарюватися, все равно договарюватися. З ким? З чортом лисим нужно договарюватися, ну мир нужен. Якщо б у мене ключ к успіху був в боковому кармані, мир був би вже давним-давно. Нет у мене такого ключа к успіху. Де і в кого ключ від миру на Донбасі, розказав журналістам другий президент України Леонід Кучма. Після двох раундів консультацій з лідерами так званих ДНР і ЛНР. Якщо Росія зрозуміє, що краще мир, а не війна, якщо Росія зрозуміє, що не можна Донбас перетворити, припустимо, Придністров'я, то вона знайде в себе механізми для того, щоб приструнити всіх цих великих діячів. Тобто, бо вони представники немає. Росії. Межа компромісу Росії на Донбасі, за оцінками експертів, міститься в двох словах – позаблоковість і федералізація. Або такий статус регіону, який збереже його в складі України, але з повноваженнями зразка Придністров'я. Якщо говорити загалом, йдеться, має йтися про якусь автономію регіону. Я думаю, що це навіть можливо в унітарній державі. Друге, Кремль прагне отримати залізні гарантії, що Україна ніколи не стане членом НАТО. Навіть якщо ви дасте федеральний статус Донбасу, питання не буде знято. Тому що це другорядні питання. Першочергове питання – це питання національної безпеки, яке Росія бачить як дуже-дуже для неї негативне, якщо Україна буде мати перспективу вступу в НАТО. І вчора «Дзеркало тижня» з посиланням на джерело у Москві оприлюднило сенсаційну інформацію. Начебто одна з вимог Кремля – призначення Медведчука губернатором Донецької, а Шуфрича – Луганської областей. Втім, жодних підтверджень цьому немає. Питання, на який компроміс готовий піти Київ для встановлення миру та збереження територіальної цілісності, поки без відповіді. Ясно лише, чого прагне Україна від Росії. Виступаючи цього тижня в Страсбурзі перед делегатами парламентської асамблеї Ради Європи, Петро Порошенко звернувся безпосередньо до Володимира Путіна. Підтримайте мирний план діями, а не словами. Посильте охорону кордону. Зупиніть нелегальний потік військової техніки. Перестаньте рекрутувати найманців. Врешті-решт, відведіть війська. Війська Путін начебто наказав відвести. І більше того, виконав одну з вимог ЄС. Звернувся з проханням до Ради Федерації відкликати у нього право на застосування військ в Україні. І хто б сумнівався, підтримка була майже одноголосною. Ми тим самим не на словах, а на ділі продемонстрували, що Росія готова і далі оказувати все необхідне содействие мирному переговорному процесу. Насправді ж це майже нічого не означає. У Раді Федерації готові повернути Путіну дозвіл будь-якої миті. До того ж, під час візиту до Австрії російський президент дав чітко зрозуміти, здавати свої позиції в Україні він не збирається. Звісно, ми завжди будемо захищати і етнічних русських на Україні, і ту частину українського населення, українського народу, яка чувствує свою нерозривну, не тільки етнічну, но і культурну, язикову зв'язь з Росією. Чувствую себе частиною широкого русского міра. У Кремлі зрозуміли, що і без широкомасштабної війни можуть досягти результату. А нерішучість Заходу і небажання втручатися у конфлікт додали Путіну козирів у грі. О 22-й годині п'ятниці сплив введений Порошенком тижневий термін режиму незастосування сили. Рішення, подовжити його чи ні, президент мав ухвалити після повернення з Брюсселю.
Інтригу тримали до півночі. Хоча альтернативи не було. Напередодні ЄС дав час Москві виправити ситуацію до 30 червня. Отже, Україна подовжила режим припинення вогню ще на 3 дні. Вимоги до терористів не змінилися. Серед них – передача під контроль України 3 захоплених бойовиками пунктів перетину кордону і звільнення всіх заручників. Поки ж звільнено лише 8 спостерігачів ОБСЄ. Володимир Соколов, «Факти тижня».